відкрили турнір спільною молитвою. Протягом 5 годин 9 команд отців гратимуть 16 ігор, розповів арбітр Іван Мандзюк. Не обмежено. По 10 хвилин грязний час. Свого в руки не брати. Свого не беру. Удачі вам, хай переможе сильніші. У першому турі грає команда Львівської архієпархії і Сокальсько-Жовківської єпархії. Виграють священики із Львівщини, розповів капітан цієї команди отець Михайло Цегельський. Львівська, зокрема, команда вже, Богу дякую, за 4-й раз приймає участь, ще ні разу не перемогла. Але в цьому році у нас така добра підібралася команда. І, як бачите, виграємо на даний хвилину 4-2 і надіємося перемогти в цьому турнірі. Отець Іван Венгрин грає за команду Сокальсько-Жовківської єпархії під 13-м номером. 13-й номер, бо подобається цей номер мені і моїй сім'ї. У нас дуже багато пов'язано з 13-м номером. Це Богородичний. Десь моменту і це подобається. Дуже хотів сюди приїхати. Звісно, за перемогою, як і всі, але більше за участю. На сусідньому полі змагаються команди Івано-Франківської архієпархії та Мукачівської єпархії. Захисник у команді з Івано-Франківська отець Андрій Ляхович розповідає, як готувались до турніру. Тренування, яких десь визначаємо, хто де на які позиції краще буде дивитися. Маємо так само дуже гарний знак цього року, тому що коли друкувалися наші футболки, ми, як завжди, починаємо друкувати з першого номера. І тут нам забули той перший номер десь надрукувати, і ми почали воротаря з другого номера друкувати. То ми перший номер лишаємо на Бога. Команда з Тернопільщини після богослужінь грає у футбол щонеділі, розповідає отець Іван Подолян. У нас є своя власна команда, де ми з отцями збираємося після служби Божої, де маємо можливість підтримувати і фізичну форму, і, зрозуміло, духовну, тому що в здоровому дусі здорове тіло. Керівник відділу душпастерства спорту Української греко-католицької церкви Олег Кобель розповідає, чому турнір з міні-футболу розігрують на честь блаженнішого священномученика Омеляна Ковча. Омелян Ковч – це є покровитель всіх священників Української греко-католицької церкви. Щороку відбувається проща всіх священників нашої церкви до міста Перемишляни, де ми вшановуємо честь. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.